9:40 ранку. Біля Національного університету кораблебудування стоять студенти та викладачі. На місці працюють поліцейські та вибухотехніки, чергують рятувальники, швидка та служба газу. У будівлю нікого не пускають. Студентка Анастасія Пархоменко мала зустрітися з науковим керівником. Каже, не вийшло. Багато людей стоїть машина, стоїть поліція, і дійсно зараз не знаю, що робити, бо керівника все ще немає, і що ж я їхала просто так до університету. Дійсно страшно, тому що багато людей, це багато жертв, ну, страшно, і страшно, тому що наслідки дуже страшні для університету. Це університет, який вже більше 100 років навчає людей, і це була велика трагедія для нашого і міста, і молоді. В університеті розпочався другий тиждень екзаменаційної сесії. За словами проректора навчального закладу Олега Дубинського, на момент евакуації у будівлі було близько 2 тисяч людей. Евакуація пройшла дуже швидко, десь біля 5-7 хвилин. Всі співробітники, викладачі та студенти, які знаходились в корпусі, були евакуйовані на вулицю. Було прийнято питання таке, що щодо робочого дня на сьогодні, і вирішено те, що екзамени та заліки, які повинні були сьогодні проходити, будуть перенесені офіційно згідно з графіком. Декан Володимир Парсяк керував евакуацією в університеті. Каже, знадобились навички з щорічних тренувань. Сьогодні, коли ми, перебуваючи в аудиторіях студентських, на своїх робочих місцях, дізналися про те, що університет заміновано, ми знали, як себе поводити. Організовано, дисципліновано, під керівництвом завідувачів кафедрами і відповідальних осіб, ми залишили навчальні приміщення, офіси. І тепер відпочиваємо на свіжому повітрі. Відверто кажучи, маю велику надію, що нічого поганого не станеться. Як і висловлюю надію, що винуватець цих незручностей, які ми маємо сьогодні, буде знайдений і покараний відповідним чином. Університет перевіряли протягом 4 годин. Вибухівку не знайшли. В результаті проведеного ретельного обстеження правоохоронці не знайшли предметів, які б могли становити загрозу життю або здоров'ю громадян. За вказаним фактом наразі проводяться першочергові слідчі заходи і вирішується питання щодо внесення інформації про події до єдиного реєстру досудових розслідувань та надання остаточної кваліфікації. Зараз правоохоронці встановлюють особу, яка надала це повідомлення до поліції. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.